І до слова, на цьому напрямку вже півтора року завдають колосальних втрат ворогу воїни 1-го батальйону 110-ї механізованої бригади. І цього разу захисники показали, як напередодні вони збили російський бойовий літак над містом із переносного зенітного ракетного комплексу «Стінгер», нам вже давно відомого. І на оприлюднених кадрах ми можемо навіть почути звук захоплення мети та запуску цього снаряда. Можемо подивитися в оригіналі.